здрасте, то я, Матвей. Хоть я покажу вам свои щенки в моей загороде. Сон тут, а их недалеко. О, не, поучекалы, мужчины мне знаешь. Хоть я поможете мне, потому что тут вручить до домку. Пойдем там, на мою мапу, где он мог быть. То их нема. Пойдем до парку. В парку, напевно, все знайду. Курча, тут теж їх нема. Може там далі десь в компсу. Ну ні, ту нема. Може тут за рогом зайду. Курча, здесь вони ще поховали. Тут теж їх нема. Свінки! Де ви стеся? Свінки! Свінки! Де стеся? Де ж вони поховались? Ідемо зробити до коніка. Тоже у коніка сов. Коніку взяв свінки? Так, сов тутай. Ну, не. А чого поутікаліся? Вратай до загороди. Раз, два, три. І де ж я буде вас шукав? Шибко. Пошли. Пошли до домку. Ну, не затримивай мені тутай. Бігем. Іле ж можна вас виганять? Шибко. Бігніть додому. Іле ж можна вам повторювати? Шибчутко. Раз, два, три. До загороди. Треба замкнути загороди, щоб знову не утягнув. Пам'ятайте, пілуйте своїх звіжунт. Дайте лапки і субскрибуйте канал. Пам'ятайте о тим. Па-па!